Добрий вечір. 21-го столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». Студію Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо про такі події. Знову тиск на готівку. Нацбанк відзавтра вводить обмеження на розрахунок банкнотами. Про яку суму йдеться? Українська М-16. Легендарну гвинтівку системи Юджина Стоунера у двох калібрах постачатимуть бійцям на фронт. Повітряне сполучення берегів Дніпра. У столиці збираються побудувати канатну дорогу через острів. Реконструкція лінії Борщагівського швидкісного трамваю сполучить його з іншими маршрутами. Куди можна буде доїхати без пересадок? На сході України бойовики продовжують збройні провокації проти сил АТО. Так, станом на 18-ту годину зафіксовано 23 ворожих обстріли на всіх напрямках фронту. Окупанти, як і у попередні дні, не гребують використанням важкого озброєння – мінометів, гранатометів та БМП. По Широкиному та Таликівці також вогонь вели снайпери. Одного нашого бійця поранили. Минулої доби, за повідомленням Міноборони, двоє українських військових загинули та ще двоє були поранені внаслідок небойових дій поблизу Мар'їнки. Встановлено, що трагедія сталася через порушення правил поводження зі зброєю та вживання алкоголю. Україні вироблятимуть стрілецьку зброю за стандартами НАТО. Це буде спільна діяльність «Укроборонсервісу», що входить до складу «Укроборонпрому» та американської корпорації «Аероскрафт». Їхні керівники підписали меморандум про співпрацю і зазначили, що першим проєктом стане виробництво легендарної американської штурмової гвинтівки М-16. М-16 – легендарна гвинтівка, яку використовують Збройні сили США та майже всі країни НАТО. Вона одна із найпопулярніших моделей на планеті і поступається лише автомату Калашникова. М-16 – складніша в конструкції, але значно точніша. Вже незабаром ці гвинтівки отримає українське військо, а виготовлятимуть їх вітчизняні виробники. Така автоматична гвинтівка стоїть на вооруженні порядка більше 40 країн. Ну, інтересно друге, якщо туди вони поставляються, то тут ми їх будемо производити. Виготовляти модернізовані М-16 будуть спільно з американською компанією «Аероскрафт». Про це вже підписано меморандум. І ось-ось почнуть повноцінно реалізовувати проєкт. Американський уряд напрочуд швидко видав відповідну ліцензію. Моє правительство дійсно реже красні ленти, щоб ця допомога, ця кооперація дійсно розвивалася як можна швидше. Такого за мою життя я ще не бачив, щоб отримати ліцензію за 3 тижні. Цей проєкт – один із кроків переходу української армії на стандарти НАТО. Гвинтівками «Made in Ukraine» озброять наше військо, а після закінчення війни на Сході подумають про експорт. Переход на нове оружие, сьогодні це модифіковане М-16, це то стрілкове оружие, яке стоїть сьогодні на вооруженні всіх елітних військ НАТО. И открывая совместное предприятие, когда мы будем его производить здесь, в Украине, естественно, это будет significant шаг вперед. Планують розпочати в Україні і виробництво патронів. Для цього збудують завод. Нами розроблена програма, нами отработаны все проекты и решения по производству боеприпасов. Значит, передано все это в кабинет министра. Очень короткий срок, срок реализации проекта. 18 місяців до масштабного производства. Сама ж модернізована гвинтівка М-16 придатна для використання набоїв різного калібру. Вот это именно модернизированное подразумевает смену стволов. То есть здесь можно использовать и боеприпасы, которые подходят к автомату Калашникова. Виготовлення зброї за стандартами НАТО дозволить і оснастити нею українську армію і дати поштовх розвитку вітчизняної економіки. Армія вооружається собственной промышленностью, это соответственно дає виток економіки, дає розвиття нашим предприятиям, это налоги в местный и центральный бюджет, это новые рабочие места, это наша технологичность и наша интеграция в глобальные рынки. Светлана Жарна, Дмитро Кокутов, телеканал «Київ». Народний депутат Сергій Пашинський під час інциденту на Київщині напередодні Нового року застосував нагородний пістолет «Глок-19» калібру 9 мм.
Про це заявив прокурор Київської області Дмитро Чибісов. Зброю і набої вилучили, також перевіряють дозвіл на неї. Нагадаю, за версією Пашинського, він застосував зброю лише після того, як зробив попереджувальний постріл вгору, а другий постріл уже після удару пляшкою здійснив у ногу нападникові. При цьому потерпілий стверджує, що Пашинський застосував вогнепальну зброю не за правилами. Правоохоронці попередньо кваліфікували подію як хуліганство. Останки відомого українського письменника Олександра Олеся та його дружини, які покоїлися у Празі, примусово ексгумували. Олександр Олесь помер у 1944 році. За чеськими законами родичі або друзі померлих мають платити за місце на кладовище. Донедавна ренту сплачував за власною ініціативою громадянин Чехії та виходець з України Володимир Михайлишин. Однак нещодавно він помер, і його син вирішив поховати батька на могилі Олеся. В МЗС України повідомили, що за дорученням президента Петра Порошенка міністерство займеться перепохованням письменника. Нині останки Олександра Олеся та дружини переміщені у депозитарій кладовища до моменту рішення його родичів, які проживають в Канаді, щодо місця остаточного захоронення. На третій день нового року погода таки порадувала киян снігом. Хуртовини накрили столицю від ранку, тож роботи дорожникам додалося. Від самого ранку вулиці розчищали понад 200 одиниць снігоприбиральної техніки. Сьогоднішні опади, за прогнозами синоптиків, лише початок. Сніжитиме і в найближчі дні, вітер посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. З четверга на п'ятницю вдарять морози, температура опуститься нижче 10 градусів. Міська влада закликає киян по змозі відмовитись від поїздок власним авто, натомість користуватись громадським транспортом. Також комунальні служби просять водіїв не залишати автівки на узбіччях. Машини, які заважають роботі снігоприбиральної техніки, заберуть евакуатором. У Київавтодорі повідомили, що до негоди готові. 228 одиниць снігоприбиральної техніки та 20 бригад зручного прибирання було зранку сьогодні задіяно для очищення вуличної дорожньої мережі від снігу. У подальшому, після посилення опадів, кількість снігоприбиральної техніки була збільшена. Кількість бригад зручного прибирання також була збільшена до 45. Всі підприємства корпорації забезпечені посипальними та протирежелезними матеріалами і готові до роботи в цілодобовому режимі. У центрі столиці на перетині Хмельницького та Леонтовича встановили новий світлофор. Чим він може бути корисним у боротьбі з заторами, спитаємо в Іванни Біличенко. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Івана. Доброго вечора, Олексо. Світлофор встановлено на перетині вулиць Леонтовича та Богдана Хмельницького. На нього покладена досить авторитетна місія. Він має розвантажити від заторів бульвар Тараса Шевченка. Справа в тому, що автівки, які повертають з бульвару на Леонтовича, застрягують на ці вулиці, тому що їх не пускають в стрій. Машини ще їдуть по прямій на вулиці Богдана Хмельницького. Через це затори на бульварі стаються ще задовго, задалеко від повороту на Леонтовича. Також міська адміністрація зазначає, що цей світлофор підімкнено до автоматизованої системи керування дорожнім рухом, що дає можливість дистанційного керування цим світлофором. Наземні ж пішохідні ж переходи залишилися наземними. Олексо, на цю хвилину все. Дякую тобі, Іванно. Ми ж йдемо далі. Величезний затор сьогодні вдень скував московський міст. На проспекті Ватутіна сталося ДТП за участі трьох легковиків та маршрутки. Водій однієї з автівок не зміг вчасно зупинитися, врізався в маршрутку. Після цього послідували удари ще двох машин. Відновити рух змогли ближче до 7-ї вечора. Ані серед пасажирів, ані серед водіїв ніхто не постраждав та не потребував госпіталізації. Затор досяг Петрівки, де хто з киян, не дочекавшись маршруток, переходив міст пішки. Президент Петро Порошенко підписав закон про Вищу раду правосуддя. Під час зустрічі з головою Вищої ради юстиції Ігорем Бенедесюком та заступником голови адміністрації президента Олексієм Філатовим. Глава держави наголосив, що новий орган прибирає політичну складову в судовій гілці влади, вилучає Верховну Раду з механізму призначення переведення звільнення суддів, надання згоди на затримання або арешт судді. Це рішучі дії по забезпеченню ключового права українських громадян. Право на справедливість суд.
Відзавтра українці зможуть розрахуватися готівкою максимум на 50 тисяч гривень за один день. Нацбанк понизив граничну суму розрахунків для фізосіб, яка досі становила 150 тисяч. Безготівкові операції можуть здійснюватися без будь-яких обмежень. Так само незмінним залишається готівковий максимум для розрахунків між підприємствами – 10 тисяч гривень. Нацбанк вважає, що обмеження не завдасть незручностей та не зачіпатиме щоденних покупок громадян, оскільки стосуватиметься лише великих придбань. Регулятор пояснює свої дії світовою практикою, розраховує звузити сферу використання готівки та прискорення розвитку безготівкового сегменту. Також НБУ нагадав, що з 1 січня скасовано 2% пенсійний збір з операцій купівлі валюти. Столична влада планує розпочати будівництво пішохідного мосту, який з'єднає арку Дружби народів з Володимирською гіркою. За словами мера Києва, ним пройде новий туристичний маршрут. Сприятиме привабливості столиці будівництво канатної дороги з правого берега до Труханового острова. В майбутньому вона буде зав'язана на гідропарк на лівому березі. Нині для цього місто шукає інвесторів. Також Кличко відзначив, що місто велику увагу приділяє розвиткові туристичної інфраструктури до Євробачення. Це можливість презентувати місто, а інфраструктура з мільярдними інвестиціями слугуватиме киянам багато років. У столиці триває реконструкція Борщагівської швидкісної лінії трамвая. Роботи ведуть на ділянці вздовж вулиць Володимира Покотила та Василя Кучера. На час їх проведення трамваї першого маршруту рухаються у спеціальному режимі. Вздовж вулиці Володимира Покотила – колишня Картвелішвілі, односторонній рух трамваїв. Адже на паралельній колії кипить робота. Тут завершують вкладати гнове полотно. Пала подбойка. Подбіть путь, щоб путь був рівний, щоб не сідав, щоб поїзда нормально йшли. І ці довго робити буде віброболезнь. Оновлять колію до кінця першого трамвайного маршруту. Далі побудують кілька кілометрів нового шляху, аби з'єднати Борщагівську швидкісну лінію з 14 і 15 маршрутами. Ми зараз дотягуємо реконструкцію до кисневого заводу, що дозволить швидко переміщатися трамваєм до кисневого заводу, тим самим з низькою підлогою, з великою місткістю, з більш коротким інтервалом. Таким чином швидкісний трамвай після реконструкції заїжджатиме і на відрадний масив, а перевізна спроможність зросте до 15 тисяч пасажирів на годину. На оновленій лінії буде 6 станцій. На відміну від старих зупинок, на кожній працюватимуть турнікети, а основа буде бетонною. Це станція генерала Потапова, її відкриють першою. Платформи будуть в один рівень з підлогою трамваїв. Вздовж лінії з'явиться нове огородження та освітлення, тож зайцям сюди не пройти. У 2017 році планують впровадження електронної системи плати за проїзд, і швидкісні лінії трамваю Борщагівська та Троєщинська будуть впроваджуватися першими. Тому цей участок нам потрібно також зарежимити. Тоді, скажімо так, у нас буде повністю одна із ліній, яка буде зарежимлена, яка буде, може, працювати як на разові квитки, а також на системи через електронний. Нині вже говорять про відновлення швидкісного трамваю по своєму і історичному маршруту, аби він доїжджав до вулиць Еспанадної, Басейної та Шота Руставелі. Зараз існує проєкт, ми робимо ТЕО по продовженні гілки від Старовокзального до Палацу спорту. І це якраз є наша головна мета – доставляти пасажири туди, куди йому треба, а не на пересадку. Втім, поки що про таку добудову не йдеться. Реконструкція швидкісного трамваю на Михайлівській Борщагівці триватиме 1,5 року. Бюджет проєкту – трохи більше 300 мільйонів гривень. Богдан Бренко, Михайло Сігнєєв, телеканал «Київ». Інноваційне енергетичне покриття для підлоги, очерет як джерело енергії та одноколісний велосипед зі сферою. Все це розробки юних українських винахідників, що можуть заощаджувати енергоресурси та поліпшувати людей, життя людей. Втім, аби їх реалізувати, доводиться шукати приватних інвесторів. Проєкти вивчав Вадим Ярошенко. Це Антон з Кіровоградщини зі своїм винаходом моносферою. Велосипед, який замість колеса має сферу. Поки що це модель, втім, в майбутньому простий та зручний у користуванні транспортний засіб. Рухатиметься він від підзарядки та подальшого тертя з землею. Для того, щоб тронутися, нам достатньо буде цього початкового заряду, який ми взяли від електромережі.
Потім під час руху ми будемо постійно продукувати електричну енергію, тобто ми будемо виробляти самі для себе енергію, за допомогою якої ми будемо продовжувати рух. Відтертя моносфери та металевого ободу. А ось ще одна винахідниця – Катерина. Дівчина розробила кран, який може нагрівати та очищати воду без бойлерів та газових колонок. Тут проходить вода, входить. Тут вона потрапляє у зону підвищеного тиску. І при виході настає зона критичного тиску, зменшення до критичного. І саме в цій зоні буде відбуватися кавітація. Далі вода з домішками, які випали, рухається до керамічного фільтру. І на керамічному фільтрі осідають домішки. Щоб відновити використання, його достатньо відкрутити буде. І промити, і проварити, і знову прикріпити. Знає, як заощадити і Роман. Хлопець пропонує використовувати очерет як альтернативне джерело енергії. Каже, пальне з цієї сировини дає високу питому теплоту горіння. Ніхто зараз ще не використовує очерет. А він дуже легко, він зараз зовсім з нульовими витратами можна вирощувати. А коли його збирати, наприклад, просто після збору він на наступний рік уже з'явиться на 20% більше. І таких практичних ідей та пропозицій у юних вундеркіндів Малої академії наук чимало. Їхні розробки можуть змінити життя і конкретної людини, і всієї країни. Проте нині держава не поспішає прислухатися до своїх винахідників. Практичне впровадження цих розробок на сьогодні в Україні дуже низьке. Дуже низьке як наших учнівських, які генеруються кожен рік десятками, сотнями прекрасні ідеї, готові, зрілі ідеї, технології зрілі, так і навіть в дорослій науці. На сьогодні, на жаль, структура економіки не передбачає, скажімо, немає великого інтересу у бізнесу до інтелектуальних рішень. Дуже багатьом учням ми радили свої розробки показати мерам або сільським головам. Розумієте? Тому що ці розробки, вони елементарні, і їх можна реалізувати на місцевому рівні, на найнижчому рівні. А поки ще не єдиним шансом втілити в життя перспективні проекти є допомога приватних інвесторів, яких ще треба знайти. Вадим Ярошенко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ». Це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Побачимось вже завтра о 15:00. Залишайтесь телеканалом «Київ».